Ми зараз на 31-му блокпості. На цьому блокпості стоять бійці Нацгвардії, хлопці з Вінниці. І це останній блокпост в тому напрямку по трасі на Бахмутку. За ним має бути 32-й блокпост, але перед ним стоять, на жаль, уже сепаратистські блокпости. Вони поставили свій блокпост між двома блокпостами української армії. І, власне, хлопці на 32-му блокпосту знаходяться в оточенні, і до них не можна дістатися. Ми чекаємо зараз машину із загиблими звідти. Сепаратисти обіцяли їх віддати. Половина передають один, два, на самом деле то не один, два, тут десятки, а не один, два. Керівництво мало забирати їх звідти, а війська вводити. А потрібно їх звідти забирати просто-напросто. Не перебили всіх, вони так і потроху всіх і до нас тяло біля. Наш той блокпост, якщо ти дорогу не контролюєш. Скільки там їм, скільки вони можуть пройти? Тиждень, два. І почти. Чи країні потрібні герої? І 100 чоловік за що? 100 чоловік. Сильно. Ну кожен день договорять, що відправляють нам машину, да? Ясно, да, відправляю там воду, все. Но все прекрасно знають, що це все вона не доходить. З любої сторони, з якої не приїжджають. Ну, надо отдать им должное, они адекватные, да, оппоненты, да, все сепаратисты. Они все эти машины просто-напросто разворачивали обратно, не брали ни в плен, ничего. Машина приходит, они ее развернули, машина ушла обратно. А начальство отрапортовались, все, мы отдали. Ну, благо, вчера они нам пропустили на 100 с чем-то, на 100 с лишним человек 200 литров воды. Мешок макарон, пару мешков хлеба и ящик мыла. У нас как раз не вистачает воды и пищи. Теплых вещей не хватает. У вас нема что есть, я бачу кусок хлеба в руках. Это я... Не будем говорить, что я делаю. А как дозволили забрати загиблих? Та вони не до що дозволили, вони самі вже, наверное, тиждень виходять на керівництво і говорять, що заберіть трупи, тому що їх животне порозтягивают. Вот сегодня уже со вчерашнего дня вот напрямую они сказали, заберите, потому что пусть похоронят по-человечески. Вот и мы сейчас доставали, не знаю, 8 или 9. А кто, знаете? Не знаем, это, блин, это техника. Ну что дебилизм посылать на помощь по 2-3 машины. Оно все стоит по дороге сожженное. Там от кого-то остались кусок руки, нога, еще что-то, все. А вы тоже с Нацгвардии? Я с регулярных войск. Десантник? Да. А десантников они пропускают, да? Они всех выпускают, и Нацгвардию тоже. Вся но нету приказа выйти? Да, нету приказа выйти. И вы возвращаетесь сейчас назад? Если мы не вернемся, они просто-напросто могут взять, штурмануть все, всех, кто там есть. Сколько вас приехало? Нас приехало 5 человек. А как там вообще парни? То есть это правда, что в кольце? Это правда. Это правда, что в кольце. Причем кольцо уже готовилось и делалось очень давно. У них позиции укрепленные, они закопаны еще. Ни за день не закопались. Стоит полковник Чумак. Вот и все. Он согласен на коридор, что мы выходим. Да, Могу дать. Вдохните полной грудью этот запах, который исходит от этой машины. Если вас не стошнит, вам повезло. Я ничего больше не чую. Русская пресса. Вот это мы, как это грузили, русская пресса была. Они все снимают. Все на видео снимают. Даже если вы как тупо грузили. Да, как выкопывали, как грузили. Все. Они позавчера были на переговорах. Сепаратисти сказали без техніку забрати з собою. Вирішили забрати боєкомплект повністю. Во. Повністю, хоче, і їхній комбат їде з нами. Доїжджає ось тут. Сепаратистів? Сепаратистів, так. Да, їх доїжджає сюди 500 метрів.
потім вертаються за новою групою. І так нас виводить звідти з окружання цілий день. Скільки там чоловік послушало? 110. 110. Це разом з високомобільними, да, це, десантними військами. Тобто з ВДВшниками. Ого. Що там таке? Командування нас бояться це потягати, зв'язочки боїться потягати. Через то вони позвонив міністр оборони. Хоча що до Національної гвардії міністр оборони має, я не знаю. Скільки ви ціл забрали? Цілих забрали 4 і кусків 8 чи 10 кусків. Ми не знаємо, чи ті куски, тіла трьох айдаровців і одного нашого капітана москаляка. З водою дуже погано. Вчора привезли воду, ми випили всю воду, яка була в калюжах. О, і просидили пару раз, і ту жижу, яка там лишилася, п'ять. Ну, вчора повезло, вчора привезли нам воду, я не знаю. Дай Боже здоров'я, хто це діло організував. Дай Боже здоров'я, щастя і не знаю там що. Так ви приймаєте рішення самі виходити чи як? Я, на жаль, скрушився, або ви, якщо нам дасть зараз командування до командира полка, стоїть, якщо він дасть командування вийти, ми виходимо. Якщо не дасть, ну, наші 100 людей буде на його совісті. Я нічого більше. Значить, ви залишитесь? Ну, залишимося, звичайно. А як вам сказали, що ви маєте обов'язково вернутися? Тобто, що ви маєте якийсь меседж сюди передати сепаратистам? Ні, вони кажуть, коротше, хочете лишатися тут, обов'язково, якщо хочете лишатися, типу, тут. Я не можу лишитися, в мене там хлопці, куди ж я лишуся? Ага. А я чула, що командування дзвонили, що Полторак дзвонив, що Гройсман туди до вас дзвонив. Дзвонив Гройсман, дзвонив Полторак і дзвонив. Вони, розумієте, вони не вояки, вони бізнесмени. І що вони вам кажуть, тримайтеся? Тримайтеся і все, ну що триматися, вони ж ніколи не були у цьому, як називається, в окруженні. Ну що вони можуть сказати ще? Це пересіння дають до 11 годин ночі, дають нам останній шанс, китайський шанс вийти. А далі що? А далі сюди виходимо. Ні, а якщо не вийдете до 11, ну, значить, будуть танками нас давити. В них там з одної сторони 16 танків, з другої сторони 5, з третьої сторони 5, а в нас 4 нещасні бетери. Техніка і стрілецька зброя. А і в них артилерія? Ні, наша артилерія — це наша артилерія. А в них там птури є і прочі. Там все, ну, щоб нас знищити, вони просто бояться на верші своїх, то також цей, тому що це чуть-чуть, знаєте, щоб вони чуть-чуть своїх втратити. Там все замінюють. Там не нас випускають, ані нас даже виводять. Так говорится, лепесточки, які применялися в Афганістані. Такі маленькі листочки, отакі, зелененькі. Наступаєш в неї отак, ноги нету. Лепістки, да. Лепістки. І їх там, вони вигрузили цілий 66-й газон. Ви представляєте, скільки? Тобто в них дуже добре обмундирування і техніка. Да. Вони к этому давно готові. 22 единицы техники танка ми сьогодні насчитали утром. Смело. Ходили в розвідку, да. Насчитали 22 единицы танків. Плюс стоїть 2 установки град на нас. Наведених на наш квадрат. Це в смело. За смелым. За смелым. За смелым. Плюс стоят установки града 3 единицы. На остальные квадраты, где стоят наши. Каждую ночь у них выгружаются машины, по 5, по 6 единиц выгружается машина с боеприпасами, с продуктами, с усим. Выгружаются машины. Мы только спостерегаем, хотя мы от нас до их буквально 320 метров. От нашего блокпоста до их 320 метров. Мы можем ударить. Побить їхні машини. Ми спостерігаємо завжди. Вам наказ, а в нас перемир'я. А потім на ранок нас мінами і облажують, які привозяться ночі. Починають в 6 утра і до 12 до того часу ночі. Я ж кажу, сухостю війну затягує. У нас три рази, коротше, казали, що ми три рази в попасному об'являли. Сидимо там, коротше, і пиво п'ємо. Командіровці. Да, командіровці. Всім сказали, об'явили. Так, а якби ви вам дали техніку і підмови, б стояли? Стоїмо. Поїхали, побачимо. 22 одиниці техніки нашої розбитої. Ворони доїдають наших хлопців. Оте, що ми викопали, забрали, те, що вони їм дали. На наші уступки пішли. Ми на їхні. А скільки у вас 200-х загалом? 200-х? Більше 200 чоловік. А з їхнього боку регулярна армія чи козаки, чи хто? Козаки. Козаки і 34-й полк спецназа Псковського. Псковського. І плюс ті самі, як і серби, чечени. Сьогодні ночі потягнулися чечени.
той стороны. Таких багато там виходить? Да там їх є. Два. Сьогодні ночью підтягнулися, цілу ночь гула техніка, як вони підходили. Дуже багато приїхало чеченів. А чи є вірогідність, що вони підуть і на 32-й, і на той, і на 31-й блокпост? Ні, звичайно є. Вони віджимають територію. Вони не просто забирають територію. А наше командування тупо сидить і нічого не говорить. Там російське телебачення, вони знімали, як ми грузили, 200-х викопували, грузили. Російське телебачення. Вадик, це вода, я не знаю. Закидай туди, якщо пропустить, пропустить. Якщо пропустить, то... Ну, навряд ли пропустить, мужик, я вам чесно кажу. Я ж кажу, вони сказали так. Вибачайте, це війна. Ми прийняли рішення воду не пропускати, все. Що вже треба?